Сьогодні першим питанням порядку денного стоїть питання щодо ратифікації зони вільної торгівлі з Канадою. Хочу нагадати, що цю угоду було підписано прем'єр-міністром Яценюком, а потім продовження її впровадження в життя урядом Гройсмана. І сьогодні ми повинні поставити остаточну крапку в цій кропіткій роботі, для того, щоб ринки Канади, де є дуже потужна проукраїнська діаспора, були відкриті для нас, для того, щоб ми могли відновлювати нашу економіку і виходити на нові ринки збуту.